Якщо ви тільки що або пару днів тому купили свій перший трюковий самокат, то у вас точно є дуже багато запитань. А що робити? Ми знімали дуже багато відео з порадами для початківців, і вони усім допомагають. Але не порадами єдині. Є 5 помилок, яких вам треба уникати. Щоб ви стали катати набагато краще, тому давайте швидко розповімо про них. Перша помилка – неправильна стійка. Якщо ви на самокаті стоїте ось так, або, мабуть, так, то дещо в житті ви робите неправильно. На що впливає стійка в трюковому самокаті? В першу чергу вона впливає на стабільність у вашому катанні. Те, як ви стоїте на самокаті, впливає на ті чи інші трюки. Якщо ви робите широку стійку, вам буде зручно скользити. Якщо ви робите вузьку стійку, то легше кидати віп або брай. Бувають також унікальні стійки для певних трюків, наприклад, як фінгервіп або дікей. Кожен райдер шукає собі унікальну свою зручну стійку. Але ось ці 4 варіанти треба уникати, тому що з ними важко робити віп, важко скользити, літати в парку і так далі. Тому спочатку опануй класичну стійку і переходь до вивчення трюків. До речі, про вивчення нових трюків. Друга помилка – забити на базу, на базові трюки. Дуже часто можна зустріти райдерів, які вміють робити, ну, дуже складні трюки. Але при цьому не можуть зробити базу. Ось, наприклад, можна помітити, що багато паркових райдерів не вміють спокійно та вільно робити фейки. Але разом з тим, багато стріт-райдерів не можуть робити брай. Хоча обидва трюки дійсно базові для тих чи інших райдерів. Пам'ятай, не вміючи робити певні базові трюки, ти обмежуєш себе в прогресі. Але ж, наприклад, так і не навчився брай за 9 років катання. Зато я вмію по поривам скрутити, а ти ні. А третя помилка – це квадратити колеса. У багатьох новачків є така звичка гальмувати на всі бабки. Ось так, щоб в дріфт заходити. Так, це прикольно, але готуйтеся, що ваше колесо буде виглядати ось так. Щоб такого не було, єдине, що вам треба не робити, це не блокувати ваше колесо. Бо в іншому випадку воно буде старатися в одній точці, і це буде схоже на те, що ви терли це колесо, наче об наждачку. Тож як правильно гальмувати? Є 3 способи. Перший спосіб – гальмувати тим же самим гальмом, але не затискати його на максимум, а просто підгальмовувати. Так колесо не буде старатися в одній точці. Другий спосіб – гальмувати ногами. Якщо ви катаєтесь в кедах, то частіше всього там стоїть тверда підошва. І це навіть краще, ніж гальмувати колесом, тому що підошва старається набагато довше, ніж нове колесо. І третій, найкрутіший спосіб – це Power Slide. Я дуже часто розповідаю про нього в своєму інстаграмі. До речі, посилання буде в описі. Це зручно, це стильно і найголовніше – це ефективно. Четверта, дуже фатальна помилка – кататися соло. Може самокат і не командний спорт, як той же футбол чи баскетбол, але самокат є той спорт, в якому ком'юніті це відсотків 50 від задоволення від катання на скуті. Тому що кожен може кататися в різних стилях і робити різні трюки. І якщо ти хочеш вивчити новий трюк, тобі не обов'язково йти в інтернет за обучалками. Ти можеш запитати свого друга, як робити цей трюк. Він розкаже тобі, як його робити, і помилки виправить, і навіть підтримує в скрутну мить. Це вже якийсь мотиваційний коуч виходить. Але так, з кентами кататися набагато профітніше. Адже кенти, з якими ви можете дати пару віпчиків, дають вам певні бенефіти. Гарний настрій, лютий буст в прогресі та кайфове відчуття від катання. Головне, візьміть з собою водичку на катання. Бажано ось баклажку 6 літрів. Бо зазвичай інші будуть просити пити в тебе. Лайк, якщо було таке. Комент, якщо ти сам такий. І п'ята, найжахливіша помилка, яку ви тільки можете зробити, яка впливає не тільки на самокат, але й на життя взагалом. Бути такою собі людиною. Простіше кажучи, бути токсичним. Скажу відверто, я дуже люблю будь-які екстремальні види спорту. Самокат, скейт, BMX, сноубординг, скалолазання, навіть хобі-хорсінг. З хобі-хорсера по лайку. І в мене немає ніяких упереджень стосовно інших райдерів. Якщо ви нормальна людина, ви можете спокійно спілкуватися з райдерами з різних стилів, дисциплін і навіть світу. Ну, окрім однієї країни. Ви переймаєтесь досвідом, ділитеся своїми фішками, і це відкриває для вас величезний світ екстриму. Подивіться на Райана Вільямса чи Річарда Зелінко. Чуваки на самокатах приймають участь в X-Games, Master of Dirt. Чуваками, котрі катаються на мотокросах, на дертах і та на інших дорослих видах спорту. Тому що там нормальні люди. Тому, якщо ви хочете максимально прогресувати в своєму виді спорту, особливо в самокаті, просто не будьте говном. До зустрічі!